Врятували від неминучої загибелі. В Антарктиді журналісти BBC визволили групу імператорських пінгвінів з крижаної пастки. Знімальна група фільмувала місцеву фауну, коли натрапила на зграю пінгвінів, які не могли самотужки дістатися з низини. Після шторму, який заскочив птахів під горами снігу, схили стали занадто крутими і слизькими. Птахи робили численні спроби подолати їх, утім щоразу терпіли невдачу, слизаючи донизу. Репортери спершу не наважувалися допомогти пінгвінам, бо ж неписані правила документалістики не дозволяють втручатися у життя недоторканої природи. Та коли зрозуміли, що у дорослих птахів пташенята, які просто загинуть від голоду, порушили свій професіональний кодекс. Журналісти лопатами викопали в засніжених схилах сходинки, якими всі пінгвіни змогли дістатися нагору.